Друзі, привіт усім! Я на цьому відео хочу зараз з вами розглянути туфлі для хлопчика від бренду George. Зверху вони виготовлені із шкіри замітника, добре фіксують ніжку за допомогою шнурівки, всередині з текстильною підкладкою та усюпкою. Підошва тут досить цупка. Такі туфлі ідеально будуть підходити в більш шкільну форму. Вони дуже модно та стильно виглядають. Думаю, що вони вам сподобались, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ellamami.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!